Відомо, що Павло Чубинський є автором тексту Державного гімну України. Але це лише мала частина його спадщини. Він був одним з авторів «Основи» першого українського літературно-мистецького журналу в Російській імперії. Захистив дисертацію з українського звичаєвого права. Входив до Київської громади. Тоді ж написав вірш «Ще не вмерла Україна». За українську діяльність без суду був засланий в Архангельську губернію під нагляд поліції. Повернувшись, очолив етнографічну експедицію з дослідження українських територій та народних звичаїв. Павло Чубинський – вчений, поет та громадський діяч.